повинні робити. Головне, що ми сьогодні отримали, ми отримали повністю компенсацію тарифів від держави, тобто всі міста і райони забезпечені будуть теплом, світлом, і в нас ще залишається ресурс для компенсації тарифів. Друге надважливе рішення – це зарплата в бюджетній сфері, медикам, вчителям. Абсолютно держава компенсує практично 95% потреби міст і районів. Сьогодні ми розподілили субвенцію для того, щоб люди в новорічні свята зійшли з повними зарплатами і соціальними виплатами. Я вдячна.